Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, куди рухається країна. Чи будуть у нас нарешті призначений міністр оборони, міністр закордонних справ і голова СБУ? Що відбувається назовні, і чи дійсно країна зараз в патовій ситуації, коли, ну скажімо так, влада досягла своєї межі і не може запропонувати рішення, про які би Україна перемогла, але крокує геть протилежний бік. От про це та інше будемо говорити сьогодні з фаховим політологом, викладачем та людиною, яка дуже добре розбирається на зовнішній і внутрішній політиці України. Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю. Пане Ігоре, дивіться, ну, при всьому тому, що депутати ВР решті вийшли з канікул, тішитись Україні поки що нема чого. Їм так і не вдалося сьогодні проголосувати за призначення міністра оборони, міністра закордонних справ і голову СБУ. Зеленський не вніс подання. Про це було відомо ще вчора, але всі сподівалися, а може зіроньки складуться. Не склалися, бо більше того, депутати кажуть, що може не скластись до кінця тижня. Я вибачаюсь, голосів немає, політична криза триває. Чому Зеленський не вносить подання і чи вигідний йому такий стан речей, коли у воюючої країни міністр оборони ТВО, голова СБУ ТВО і міністр закордонних справ ТВО? Ну, дивіться, тут з приводу вигоди, з одного боку, ну, як мінімум, президента той стан справ, який є, він, мабуть, влаштовує. Мабуть, да? З іншого боку, звісно, ТВО міністра, особливо міністра оборони, це велика проблема. І ця проблема пов'язана з співпрацею з нашими партнерами. Не в плані, що вони вимагають призначення якоїсь конкретної кандидатури, це не так. Але вони кажуть, призначте людину офіційно, щоб ми з цією людиною могли працювати і, власне, вирішувати ключові питання, які стосуються там виділення коштів в Україні, да, наприклад, виділення там зброї і так далі. Тобто в даному випадку тут ситуація дещо відрізняється від тієї, яка була в минулому році, коли була, пам'ятаєте, історія з НАБУ і САП. Тоді європейці більш активно в це включилися, оскільки вони... Жорстко, да. Ну вони, до речі, включилися після того, як люди вийшли на вулиці. Вони побачили, що є реакція, і вони жорстко включилися, і в них було на це право. Тому що вони вкладали в тому числі гроші на розвиток антикорупційної інфраструктури, і певні там програми були підв'язані під розвиток НАБУ і САП. З міністром оборони тут ситуація якби трохи інша. З одного боку, європейці кажуть, це сфера компетентності президента, в нас нема жодних питань, він сам вирішує, але ну неправильно залишати людину в статусі ТВО, призначити офіційно, щоб ми могли вже якби далі працювати і чітко розуміти, що ну як мінімум там, я не знаю, людина якийсь період часу буде працювати і буде повноправна з точки зору там підпису. Ну зараз уряд носиться з програмою своєї діяльності. Вони хочуть її презентувати і навіть отримати річний імунітет. Я там не коментую зараз програму. Насправді я тут повинен навіть похвалити, сказати, що вона хоч є. Так, попередніх не було. Да. Тут треба Корецькому віддати належне, він намагається робити все, як тобто кажуть, по процедурі. Там, звісно, до програми є питання, але суть не в цьому. Навіть якщо за неї проголосують, всі ж прекрасно розуміють, що імунітет не рятує від добровільної відставки прем'єр-міністра. Да? Тобто, якщо він пише заяву... По власному бажанню, про яке йому повідомить Зеленський. Так. Ну ми ж таку історію вже бачили. От подивіться на Юлію Свериденко. Говорять, що вона до сих пір залишається дуже ображеною. Вона якби піддалася такому напору спочатку, да, але потім на другий день, трошки подумавши, задала дуже просте питання: а за що? Ну тобто, я ж робила все, що казали, і за що мене взагалі звільнили? Ну тим не менше, повертаємося. Президенту з одного боку треба було би, звісно, оформити і Хмару, і, скоріш за все, Сибігу. Тут, до речі, от по Сибізі, знаєте, є такий цікавий момент. Я мав розмову з низкою там народних депутатів, від монобільшості в тому числі. Я вам повинен сказати, що ним багато депутатів не задоволені. Тобто вони кажуть, що якби от робота міністерства – це одне, воно після того, як Єрмак відійшов, стало набагато краще. Ну, вони краще реагують там і так далі. А конкретно по міністру в них є питання. І от я не переконаний, що там під Сибігу прям можна назбирати голоси без додаткового прохання з офісу. З іншого боку, чутки ж ходять, що і президент Володимир Зеленський розглядає іншу кандидатуру в тому числі. Це нинішній посол в Польщі. Він може, значить, якби стати, ну, зробити традиційну рокіровочку. Да? Сибіга в Польщу, а Бондар, власне, на посаду якби сюди. Вибачте, про те, що Сибіга хоче бути послом в Польщі, знали всі вже давним-давно. І про це ніхто не приховував.
Але я тут повинен сказати, що кажуть, що він останній час дуже хоче ще й залишитися міністром. Тобто активно ну це ж розумієте, тут ситуація сьогодні така, завтра така. Але я думаю, що президент, якби точно ну знав, що, наприклад, в нього не буде проблем з призначенням Хмари, не з точки зору голосів. Я переконаний, що якби з'явилися конкретні кандидатури, вони були б спущені в парламент. Парламент за Хмару і Сибігу проголосував би. Голоси під це є. Вони би зробили це швидко, і я навіть не здивувався би, що там частина якихось опозиційних фракцій могла проголосувати за Хмару. Тут, розумієте, така проста історія. Людина реально... Бойовий генерал, один із творців паутини. Да, бездоганна репутація, прекрасно працював в СБУ. Але... Там, йому президент сказав, іди на Міноборони. Він як людина військова, іде, але ж тепер оце ж питання з військовою службою, і я його по-людськи розумію, що він не хоче йти з неї, тому що, по-перше, піти з військової служби станом на сьогодні можна лише з двох причин. Перше, якщо там в тебе з'являється раптом 3 неповнолітніх дітей, здається, да? Як один з прикладів. От Єлізаров, так, здається, написав, і він підпадає під цю історію, один з заступників командувача повітряних сил. А друга, типу ВЛК списується, в принципі, да? Там знаходять якісь проблеми зі здоров'ям і так далі. Хмара якби ні того не хоче, і виходить так, що він опинився в дуже складній ситуації, а поміняти зараз закон і дозволити військовому бути міністром, я не бачив такої підтримки навіть зі сторони значної частини «Слуг народу». Бо вони розуміють, що це ж наші зобов'язання теж. Цивільний контроль, певні там моменти, вони не хочуть ризикувати. І вони відверто кажуть, що ми любимо, довіряємо військовим, але дійсно це нормальна практика, коли саме цивільний повинен бути в Мінобороні. Тому президент опинився в такій ситуації, що треба до кінця вирішити історію з Хмарою, раз. Довизначитися, хто буде міністром закордонних справ, 2. Ну і там же є ще призначення пов'язані з очільником СБУ. Да, він теж хоче, щоб його призначили, але знов-таки, наскільки мені відомо, значна частина депутатів від «Слуги народу», вони в мене на ефірах навіть про це говорили, вони, наприклад, за там поклади не готові голосувати. Вони кажуть, що людина досвідчена, з точки зору там контррозвідки, оперативної роботи в нас питань немає, але от в них є побоювання у провладних депутатів, я підкреслю, да? Що, наприклад, там СБУ може більше зосередитися на якихось внутрішніх питаннях там політичного характеру. Вони повинні цим займатися, очевидно, але тільки в межах протидії російській агресії. Це ж важливий дуже момент, да? А не от всі ці історії пов'язані там з санкціями і от всіми цими речами, які дуже сумнівні з точки зору, скажімо так, закону. І тому не виключно, що президент просто хоче це якось докупи звести і тоді провести через парламент. Традиційно, що в нас там пакетом є, да, голосування. Давайте пакетом якби закинемо. Подивимося. Я не виключаю, що рано чи пізно все одно навіть від цієї пакетної ідеї відмовляться і все ж таки спробують хоча б міністра оборони і міністра закордонних справ призначити. Для Зеленського, до речі, міністр оборони ще зараз важливий, щоб поставити, як вважають на Банковій, фінальну крапку в протестах. Тобто, якщо вже рішення прийнято, людина стає міністром, то відповідно відчепіться зі своїм Федоровим, да, і значить, не треба мені тут розказувати, кого мені повертати, кого мені не повертати. І в принципі тут може бути сумніви, що ці протести далі продовжаться, принаймні в такому форматі, оскільки Зеленський якби фіналізує цю історію, скаже, моя відповідальність, і я, значить, буду робити так, як вважаю за потрібне. Мені кажуть злі язики з Банкової і такі ж злі язики з фракції «Слуга народу», що Зеленський на Федорові поставив хрест. Його не повернуть ні в якому разі. По-перше, через те, що він вважає, що той, що той організував ці протести, це удар по ньому особисто, там лічняк, це перше. Друге, він вважає, що це повторюється історія, звільнений за створення політичного іміджу. Ми з вами обидва такі старі, що пам'ятаємо цю історію, коли Кучма це використовував для звільнення, якщо не помиляюсь, Деркача. І от зараз ми бачимо дуже схожу ситуацію. Але ж тут це ще один цікавий момент. Федоров щиро вірить, що його можуть хоч кудись призначити. І він не розуміє, що він вже викинутий в відбій. Якщо дуже коротко, перспективи протестів після того, як Зеленський призначить нового міністра оборони. До речі, мені 2 людини сказали, дуже близькі до Зеленського, що Зеленський, якщо би призначив, він би визнав,
що він боїться вулиці і він слабкий перед Федоровим. І Федорову б це не дало додаткових можливостей. Зеленський через свій, ну скажімо так, дитячий мачізм, а цього позбутися не може. Тому в мене запитання, які перспективи оцих акцій з картонками після призначення міністра? Я думаю, що вони пішли би на спад по великому рахунку, і на це розрахунок на Банковій. Ну, можливо би протест відбувався би з приводу якихось там інших речей, тому що дивіться, от останній раз на цьому протесті Козятинський, здається, да, він там ще, вони ж передали якусь петицію там до офісу Умєров тепер. Там був Умєров і там був Кім, до речі. Кім вже був раніше, зараз вони додали Умєрова. Додали Умєрова, значить, з точки зору, що, знов таки, це право президента, ніхто ж його не відкидає абсолютно, призначати людей на ті чи інші посади, що в його, наприклад, в компетенції, але просто, виникають іноді питання, у нас що, немає інших людей, нікого в службі зовнішньої розвідки не було, щоб поставити там на посаду. Коротше кажучи, можливо, протест от в такому форматі десь би ще відбувався, але очевидно, що він би пішов на спад, і люди би почали шукати, можливо, потім вже якихось інших приводів для того, щоб на цей протест вийти. До речі, зараз така, знаєте, цікава історія розвивається, що з'являється постійно інформація про щось, що трапиться там в жовтні, в листопаді місяці. Щось таке трапиться всередині країни, якийсь буде такий серйозний момент. Обстріли будуть. Ні, я не кажу зараз взагалі без контексту навіть російсько-української. Політичне питання? Політична якась історія, щось всередині, щось таке вибухове. І я бачу просто по діяльності там певних політичних партій, вони так на всякий випадок, різних громадських організацій, які на всякий випадок на кінець жовтня, листопад активчик так починають трошки збирати. Хтось каже, що давно ми не чули нічого від НАБУ і САП. І можуть з'явитися якісь нові просто історії, і ці історії можуть спричинити знову якусь політичну кризу, наприклад. Тому що там будуть фігурувати люди, які так чи інакше наближені до влади. Я скажу відверто, звісно, з точки зору нашої стійкості там у війні, нам якісь додаткові внутрішні проблеми не потрібні. Тобто бажано було би обійтися без них. Тому що ви ж правильно бачите, ви відразу кажете, що обстріли будуть, це ж ключове питання. Але треба розуміти, що багато таких історій виникає просто через недолугі дії там представників влади. Як історія, яку ми маємо зараз. Не чіпали би Федорова, працював би далі Кабмін, наприклад, або переформатували би Кабмін, але зберегли би того ж Федорова, і влада і близько би не мала би таких проблем. Не погоджуюсь з вами, поясню чому. Ні, проблем би не було, дійсно. Ні, я про це. Але тоді 30 ярдів, на які сьогодні дивляться декілька окремих виробників, враховуючи Firepoint, ми про нього поговоримо трохи пізніше, отримали б значно менше, ніж вони запланували собі. І це інша тема, ми сьогодні про це поговоримо. А поки ви зачепили НАБУ і САП, зараз про це якраз буде запитання, але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, поширювати, підписуватись, це все важливо, а також не забувайте коментувати. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, а також напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть місто, селище, країну, регіон, район, область, пишіть, це важливо. Хочу нагадати, що влада атакує мій канал, і тому, якщо вдруг випадково ви не бачите, використовуйте VPN. Це важливо. А окрім того, хочу нагадати вам дуже важливий момент. Треба не тільки дивитися, треба ще й допомагати. ЗСУ. Оце найголовніше. Пане Ігоре, скажіть мені, будь ласка, ви, я думаю, як і всі інші, читали статтю Інни Ведернікової в «Дзеркалі тижня», яка фактично написала те, про що обговорює вся політична тусовка. Вся політична тусовка. Бо більше того, до неї про це писали і Berliner Zeitung, і Guardian, і американські ЗМІ. Величезна кількість людей пишуть про те, що сьогодні інтереси Зеленської України абсолютно протилежні. Він готує нову атаку на НАБУ і САП, а головною метою є захист його найближчого оточення. А Україні треба боротися з корупцією і посилення обороноздатності. Саме тому Умєрова відправляють на службу зовнішньої розвідки. Давайте відверто, ми ж всі це розуміємо. І при цьому
депутати «Слуг народу» бояться призначати поклади та можливих підозр від антикорупційних органів. Це треш, це взагалі відбувається якийсь треш. Чому боротьба Зеленського за контроль над НАБУ і САП може створити загрозу для України? І який є вихід з цієї ситуації? Він має піти. Верховна Рада має обрати нового керівника і створити нову коаліцію, новий уряд і разом вже виходити з тої пастки, куди загнав Зеленський, який досяг межі своїх компетенцій і підготовки, бо дійсно він далі не може нічого зробити. І чи може Україна перемогти, якщо все залишити як є зараз, коли така монархія, яка в нас є, непросвіщена, як написала про неї пані Інна, буде залишатися. Якщо волею царя, хочеш санкції наклали, хочеш звільнили уряд, хочеш зробили штучну монополію ракетного виробника, ще щось, бо Україна не перемагає у війні. Добре, що Росія не перемагає, але і Україна втрачає можливості і не бачить вікно можливості, яке є. Ну так, це ж, мабуть, ключова проблема. І от у людей, як то кажуть, забрали надію. Це важливий дуже момент. От, начебто, і кількість ударів по Росії не зменшилася, і успішні удари, але от відсутність цієї надії, певного плану, воно присутнє. З приводу того, що робити в цій ситуації, я читав цей матеріал, він дуже гарний, якісний, аналітичний. Хтось каже, він там занадто суб'єктивний. Будь-який матеріал, він є суб'єктивний в цьому плані. Ми з вами говоримо так, а хтось може казати, що та ні, ми маємо найкращого президента, питань немає, залиште його там спокій і так далі. Я відразу скажу, що я не вірю в якісь там історії про піти і так далі. Зеленський, з одного боку, легітимний президент, з іншого боку, очевидно, він не бачить ніяких підстав для того, щоб, наприклад, іти там з посади або цю посаду віддавати комусь іншому. Тобто для нього ситуація достатньо контрольована. От зараз вони ще поставлять же все одно рано чи пізно крапку з цими міністрами і, в принципі, будуть вважати, що рукотворну кризу, це ж найсмішніше, тобто колись так казали, до речі, про Медведчука, що він такий антикризовий менеджер, тобто він кризу створює, а потім її вирішує. Була така історія, воно дуже гарно зараз звучить, особливо на фоні адвокатської діяльності Єрмака, і реакції наших військових, того ж там Жадана на це. Суть не в цьому. Суть в тому, що, звісно, влада зараз нічого не збирається там кардинально якось міняти, вони будуть вважати, що ситуація під контролем, і найближчим часом ключовим рефреном зі сторони влади буде історія про те, що треба готуватися до осінньо-зимового періоду, треба повністю, так би мовити, об'єднатися довкола фігури президента в першу чергу, і будь-яка там критика і так далі, вона повинна бути мінімізована, тому що нам треба вистояти в цю зиму і, власне, там потім завершити війну на мінімально прийнятних для нас умовах. Мені здається, що найкраще те, на що розраховує влада, сказав нещодавно радник Офісу президента, колись відомий журналіст Сергій Лещенко. Він під час одного з інтерв'ю, вчора, здається, це було, чи позавчора, сказав, що ви або об'єднуєтеся довкола Зеленського, або об'єднуєтеся довкола Путіна. От така логіка. Тобто це, я так розумію, або Зеленський, або Путін. Я не сильно зрозумів, з якого дива взагалі робляться такі висновки і проводяться такі аналогії. Але, скоріш за все, це той напрям, по якому влада зараз буде працювати. А з приводу тих критичних моментів, які є, звісно, парламент міг би взяти зараз на себе ініціативу, створити, вже про коаліцію, там, не знаю, національної єдності, мабуть, немає сенсу говорити, треба говорити вже про коаліцію національного порятунку, по великому рахунку. Або, до речі, що цікаво, я чув від, в тому числі, деяких там наших військових, таку заяву, що парламент міг би взагалі з цієї ситуації вийти, навіть не називаючи себе якоюсь окремою коаліцією і так далі. Просто по факту знайти 226 депутатів, які почнуть голосувати, трохи не так, як їм розказують, наприклад, там на Банковій.
Да? От приймати рішення, ще якісь там речі робити, і таким чином просто показати Банковій, що ситуація трохи змінилася. Ну я, на жаль, перспектив зараз на це не бачу. Поки що. Можливо, щось зміниться. Коли я от згадував, ви казали, що ми згадаємо там, да, про якісь історії, які можуть бути осінню, ну можливо, на фоні якоїсь там знову там кризи чи якихось корупційних, антикорупційних історій ситуація поміняється. Але ну поки я перспектив прямо в парламенті дуже сильно під цю зміну не бачу. Тому що там половина депутатів хоче, щоб від них просто відчепилися, і особливо їх там, так би мовити, не чіпали, вони готові за що завгодно голосувати. А інша половина, я про владні зараз маю на увазі, вони вже думають, як вони будуть далі там брати участь в політичному житті, шародять в якихось там проєктах і реально думають про вибори. Слухайте, це парадоксальна ситуація, але це факт. Ну да, ну вони реально, вони там, подивіться, що мажоритарники почали вичворяти, вони активно почали їздити в регіони, це півроку мінімум відбувається. Тобто якась підготовка там до чогось, вони на всякий випадок типу це роблять. Тим більше, що в них є ресурс, слухайте, їм вже збільшили там зарплати. Оцей соцеконом, який раніше був, да, його формально зараз немає, але в реальності кажуть, він є. Є. От я знаю, точно знаю. Більше того, знаю, що він працює. Оце, дивіться, я як людина, яка не отримала соцеконом, тому що був в опозиції в минулому парламенті, дуже добре знаю, як дізнатися, є чи є. Є, але отримують тільки ті, хто голосують по команді Банкової і співпрацює, навіть і зі «Слуг народу». Майбах, Довіра, якщо є голоси на користь бажання Зеленського, буде тобі соцеконом. І працює. Ну, от воно, бачите, воно працює, тобто в них оці можливості з'явилися, і вони їх якби активно використовують. Так що я думаю, що нам, ну, з одного боку, треба хоча б якийсь мінімум виконувати, який нам потрібен до підготовки там до зими, продовження війни і так далі. А потім будемо вже дивитися, як політична, власне, ситуація буде розвиватися. Ну і, слухайте, в нас же ж не забуваємо про процеси європейської інтеграції. Один кластер відкрили, другий кластер відкрили, але по ним треба звітувати. Там вже частина проходити ці кластери треба. Да, там вже частина коштів навіть не по кластерам зависла. До речі, прем'єр-міністр, знов таки треба віддати тут належне, збирав з приводу цього окрему нараду і задавав питання: а що таке? А чому у нас, власне, по цим питанням нічого нікуди не рухається? І я його розумію, тому що там по одному питанню зависло 7 мільярдів. 7 мільярдів, не гривень. Розумієте, тобто це гроші, без яких дуже складно буде там готуватися і до зими, робити якісь інші речі. То я не виключаю, що влада в найближчий час кине всі сили на те, щоб хоча б мінімально позакривати ці дірки, пов'язані з нашою інтеграцією і виконанням плану, да, за які нам дають гроші. Але тут для влади можуть бути сюрпризи, тому що там, як почнуть говорити про свободу слова, про права і свободи людини і громадянина, да, пане Бориславе, і згадувати в тому числі окремі прецедентні історії, воно може не надто добре виглядати. І я до сих пір, чесно, от просто не розумію, навіщо було робити певні речі, які не дають жодної політичної користі, жодної, да? От просто жодної. Я можу там цинічно подивитися на якусь історію і сказати, да, от якась там була мета, взагалі ж нічого такого немає. Але при цьому настільки себе підвисити в контексті нашої євроінтеграції і там виступів, в тому числі європейців, що навіть не знаю, що з цим буде. До речі, Урсула фон дер Ляєн, Фрідріх Мерц, вони буквально на днях зробили заяви про те, що вони, як там класна була така цитата, вони все більше впадають в фрустрацію з приводу антикорупційних реформ, які відбуваються в Україні. Але вони говорять вже не про реформи. Вони кажуть, що у вас інфраструктура є, вона працює, а вони чекають, а де ж конкретні, значить, вже справи, да, і чому відбуваються речі, які просто на голову не налазять, якісь там позасудові інші історії, які не можуть бути в демократичній країні. Так що от принцип влади, як у Скарлетт Охари, да, я подумаю про це завтра, він вже не працює, тому що вже завтра почалося. Або, як казали класики, понеділок він вже в суботу починається, розумієте? І, в принципі, воно вже почалося. Тобто вже треба тут робити. І от я коли згадував про жовтень-листопад, мені здається, що до цього часу все це може накопичитися, і воно може вибухнути. Тут головне, що коли воно вибухне, щоб воно не відобразилося знов-таки на нашій стійкості. Тому що у нас якось виходить з одного боку і мітингувати, і ситуація на фронті залишається стабільною. Але от тут є певна загроза з точки зору керованості взагалі всієї системи. Ну і оскільки в нас парламент, на жаль, поки не демонструє тієї суб'єктності, якої би хотілося, отут може бути проблема з цим.
Дивіться, я можу вам сказати, що по НАБУ і САП очікується дійсно друга підозра Єрмаку, це за квартиру на Печерську, бо там все одно там є фактова справа, і перша підозра Арахамії за конверти депутатам. І там найцікавіше навіть не те, що зараз збирають матеріал, все інше, біологічний матеріал, там, це все грія. Там декілька депутатів пішли на угоду зі слідством і дали покази. І оце, мабуть, найголовніше в цій справі. Але Володимир Зеленський боїться ще одного, бо є частина плівок, яку ніхто не озвучив. А на цих плівках є голос одної людини. І якщо цей голос з'явиться в публічній площині, для Зеленського це буде навіть більше, ніж катастрофа, тому що це людина, частина його родини. І ця людина має відношення до династії. І от якщо все це з'явиться, для нього це буде справжня катастрофа. Але я впевнений, що це може запустити ще й катастрофічні наслідки в Україні. Тому що його можуть таким чином сказати, що Володимир Олександрович, коли ви кажете, що я не вірю, що він піде, ну тут або виходить це аудіо, або ви йдете. І тоді може бути все. Це якби така теорія, припущення. Але треба розуміти, що Зеленський так само дуже добре розуміє. Як тільки він відмовляється від влади, як тільки він йде, він втрачає статус і імунітет. Статус – це туди-сюди, а от імунітет дає можливість не лише йому не казати, хто такий Вова, для якого будують будинок в династії, а навіть антикорупційним органам не казати про це. А після цього буде і заява, і він повинен буде відповідати. Тому він переляканий. І він, до речі, добре знає, що він не може домовитись ні з ким. Ну, наприклад, домовиться він з Макроном, що той дасть йому прихисток. А далі виграє Ле Пен. І все. Всі домовленості скінчилися. Або домовиться він зараз з Шольцем, хоча ні, там такі стосунки не домовиться. Ну і все ж таки, він домовиться, а виграє АДФ. І знову закінчилися домовленості. Або домовиться він з Мелоні, хоча там теж дуже погані зараз стосунки. Але єдина країна, з ким він може домовитися і хто виконує свої зобов'язання, це Росія, бо там навіть Януковича нам не віддають. Але Володимир Олександрович, мені здається, на Росію не поїде. Тому, ще раз, от вікно можливості для нього не дуже велике. Подивимось. Мені б хотілося, щоб все було більш спокійніше. Але от ви праві на 100%. Дії нашої влади не несуть користі ані владі, ані країні, а от дестабілізують ситуацію і шкодять взагалі обороноздатності країни. Оце є, це проблема. Ну, тобто, дивіться, ми абсолютно ж не хочемо, щоб була якась там внутрішня дестабілізація, якісь Ні, там нам це не потрібно. Да, влада, очевидно, повинна залишатися там міцною з точки зору зовнішньої стійкості передусім. Це важливо дуже, да? Але для того, щоб просто не виникали ці проблеми, мені здається, і владі треба зрозуміти, що ця комунікація вона повинна бути зворотньою, да? І не створювати просто проблеми от на рівному місці, не попадати в якісь історії, які потім можуть вилізти боком. Тому що скільки ти там людей не призначай, під який контроль ти там що завгодно не бери, ну воно все одно тоді не дасть такого результату, на який ви розраховуєте. І оце треба враховувати. Це дуже важливий момент. І я ще раз повторюся, тут проблема головна в тому, що безлічі таких речей можна було уникнути, абсолютно спокійно уникнути. І взагалі їх якби не створювати. Чому так відбувається? Ну, можливо, через те, що 5-6 менеджерів – це дуже мало для того, щоб керувати великою країною. Треба трошки більше людей. Ну, я можу вам сказати тільки одне. Зеленський не спроможний сьогодні сприймати критику або вказівку, що він робить помилку. Це велика проблема для всіх нас. Для всіх. Бо йому поставили... Дивіться, якщо навіть Мар'яна, яка повністю під офісом пише про те, що накладати санкції на Березу було помилкою, це говорить про те, що ніхто не може зрозуміти емоційне це рішення. Ну, всі розуміють чому, але користі немає. А нікому. Ба більше того, можу сказати, що моя впізнаваність і плюси політичні, ну, я їх отримав. Це справді. І я це бачу. І те, що мене почали вносити в деякі опитування, оце говорить тільки про одне, що Володимир Олександрович 100% так і не став політиком і не прораховує свої дії по відношенню до інших. Але дивіться, є ж інші теми. Наприклад, грецький танкер Стірос, що перевозив російську нафту, зазнав нападу в Чорному морі після завантаження на КТК. Про це пише Bloomberg. Судно, яким керує грецька компанія, здатна перевозити близько 1 мільйона барелів нафти.
Під час атаки члени екіпажу не постраждали, розливу нафти та забруднення моря також не зафіксовано. Атака сталася в районі морського терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму, яким особливо опікується Казахстан. Це відбулося найважливіше під час переговорів з Грецією про передачу Україні майже 200 ракет ПАК-2 для Петріотів. Я не вірю в збіг обставин. Чи все ж таки це збіг обставин, чи чиїсь навмисні дії? Бо щось мені підказує, що хтось хоче зірвати ці переговори, і чи вплине ця ситуація на переговори. Тому що, скажімо так, коли подібні переговори відбуваються, треба на холодну воду дути, а не робити різкі рухи. Чи я помиляюсь? Ну, дивіться, з приводу цієї історії з танкером, да, було повідомлення Bloomberg, Україна жодним чином це не коментувала. Ну, і хай там ще доведуть, що це якісь там українські дрони були і так далі. Тут цікава історія в іншому. Україна ж раніше на прохання Сполучених Штатів створила відповідний. Ну да, і там, типу, все це якби узгоджувати. Якщо тут щось змінилося, ну знов тоді виникає питання, чому саме грецький танкер. Да, там була російська нафта, це факт. Але ми ж знаємо, що зараз ведуться дуже такі обережні перемовини, які стосуються купівлі або отримання від Греції мінімум 200 ракет ПАК-2 до Петріотів, які там в них термін зберігання підходить до кінця. І це не просто так нам їх можуть видати, чи передати, чи продати, але для нас це дуже серйозна історія. Ну, тому що 200 ракет, да, вони не такі прям суперякісні, як ПАК-3, але для балістики підходять. Хоч щось. Це хоч щось. 200 ракет, до речі, нам не напряму, а через третю країну. Третю країну. Ну, тому що грекам, до речі, треба віддати належне, вони Україні багато допомагали, не напряму іноді це робили, але проблем раніше там не виникало. І 200 ракет, ну це, я не знаю, там місяць, можливо, більш-менш спокійного життя. Плюс це ж місяць, ну ми так сподіваємося, що доки ми будемо мати ракети для відбиття російської балістики, там же ж в Кузнік буде готуватися наша балістика, яка вже в вересні місяці полетить на Москву. Це сказав Штєлерман, а хто ми такі, щоб не вірити Штєлерману? Да? Тобто в вересні місяці чекаємо, на Москву летить українська балістика. Федоров, правда, сказав 3-6 місяців, але ну теж осінь. А Штєлерман обіцяв восени. А він обіцяв навіть не восени. Спочатку була заява взагалі про вересень, що вже в кінці серпня, на початку вересня. Потім вже була осінь. Ну, до речі, Федоров, коли сказав про 3-6 місяців, CBS News він про це говорив. Я думаю, що він якраз мав на увазі, до речі, державну балістику. У нас ще така залишилася. 100%. Я впевнений, що ви праві на 100%, бо мова йшла якраз про наші Сапсани, мова йшла про довгий Нептун, мова йшла про інші ракети. Але ж, чекайте, ну Штєлерман, ну не міг же він збрехати. Ну як так? Він ще пообіцяв, до речі, він ще пообіцяв, скільки летить. І на кінець осені він ще пообіцяв, і я хочу нагадати вам, дешеву антибалістику, дешевше, ніж Петріот. Ні, тут вже все забуваємо. Чому? Тому що президент сказав, що українська антибалістика буде точно в 2027 році. Буде її небагато, але вона точно буде. Це цитата. Ну, слухайте, ми ж абсолютно ж нічого, ми беремо просто... До речі, 27-й рік непогано виглядає, враховуючи, що це ж антибалістика. Це проект, який оцей Фрея, який куратором теж є Рустем Умєров, він займається цими питаннями, ну він всім займається по великому рахунку. Тому, ладно, тут історія така, але от з Грецією все ж таки питання залишається. Як воно так трапилося, чому саме цей танкер, як це відбулося, є тут якісь збіги, немає тут якихось збігів. Я єдине, що можу сказати, ну в мене просто обмаль інформації, да, от так, щоб подивитися всередину. Я просто дуже хочу вірити, що після того, як це відбулося, і якщо у греків були якісь претензії, вони їх публічно не озвучували поки що, да? І скоріш за все вони публічно їх і не озвучать, тому що російська нафта. Але я дуже сподіваюся, що зараз наші дипломати, які дійсно фахові, особливо коли їм не заважають, вони зараз гарують зранку до ночі, намагаються цю ситуацію якось врегулювати. Там не знаю, ексцес виконавця, це були не ми, це була, ну давайте там російський слід не забувати. Може, це росіяни самі вдарили. Там теж може бути варіант. Нам треба максимально ці теми зараз якби пропрацьовувати, тому що є от мета
200 ракет, і ми ці 200 ракет повинні отримати. До речі, можливо, Володимиру Олександровичу було б логічніше не в Сербію їздити і робити там заяви, через які в нас потім проблеми з Косово виникли, да, і з Албанією. А можна було би от в Грецію, наприклад, поїхати і, до речі, повчитися у греків. Ми колись над ними, пам'ятаєте, сміялися, коли вони влаштували загальноєвропейську кризу. Там ще за часів Меркель і так далі. Да? Але от тоді сміялися, а зараз це сміх сміхом, але Греція за останні там 7 років продемонструвала найкращу економічну політику з точки зору виходу з кризи, оптимізації фінансів і взагалі виходу на траєкторію сталого розвитку. То можна було б ще поїхати повчитися, прем'єра взяти з собою там і заодно про ракети домовитися. Не можна, вибачте, бо там в них нема ані кешбеків, ані єбачків, ані вовиних тисяч. Ну, чому ж ми будемо в них вчитися? Це ми ще можемо повчитися марнотратству і як роздавати гроші, які беремо в кредит під відсотки. А це окрема історія. Але дивіться, я, до речі, нагадаю, що це мова йде про Грецію, яка колись була відома просто захмарними соціальними виплатами, так. 13 зарплатами, пенсіями, що шокувало німців, які казали, що таке 13-та зарплата. Взагалі, що це таке? Типу, да? Але вони, бачите, виправилися. Вони серйозно попрацювали. Але, ну, от, маємо, що маємо. То, до речі, було б непогано знов-таки швиденько призначити міністра закордонних справ. Хоча б, принаймні, людина в офіційному статусі, якщо треба, могла би комунікувати, тому що от іноді, знаєте, європейці на статус ТВО звертають увагу. Хто б там що не казав, але це важлива історія, і її треба враховувати обов'язково. Погоджуюсь на 100%. Ба більше того, вважаю, що призначення, наприклад, міністра оборони дасть можливість нарешті призначити і заступників, і призначити на посади потрібних людей міністру, які будуть працювати з ним, якщо він дійсно буде створювати свою команду. Але от ви зачепили ракети Штілермана. У нас є і проблема. Росія зараз збиває майже усі українські крилаті ракети «Фламінго», про це пише німецьке видання «Фокус», і схожі висновки у сюжеті CNN. За останні тижні з 11 запущених ракет ціль досягли лише 1-2. І ми всі знаємо про завод «Прогрес». А ситуація, але найцікавіше, що завод «Прогрес» навіть це не «Фламінго». Це ще один момент, це інша, якраз державна програма. Ситуацію змінила на користь росіян, на жаль, використання російськими ВКС літаків ДРЛО, дальнього розвідувача А-50У. До речі, пам'ятаєте, за часів Залужного 2 з них знищили. Вдалося знищити тоді. І це, до речі, нам плюс, бо відновити їх росіяни не можуть. Так от, українські удари по важливих промислових об'єктах Росії практично припинилися, констатують видання. Але є один нюанс. Ще раз, 11 ракет. Офіційно там купуються сотні ракет. А де ж ці ракети? Це перше. І друге, купівля ракет у Firepoint за бюджетні гроші триває. Це найцікавіше. Може, ви знаєте чому? Може, якось це можна пояснити? І чи варто все-таки чекати, от як фінальна така крапочка, все ж таки ту балістику від Firepoint? Чи вони серед тих 3000 ракет, які Зеленський обіцяв ще в 25-му році? Тому, вибачте, строки пройшли і все. Ну, до речі, з Firepoint тут цікава ситуація, і тут же ж питання не в тому, що комусь подобається чи не подобається якась там компанія. Да? Або Firepoint, до речі, дуже активно працює з громадською думкою, вони регулярно запускають такі кампанії про те, що критика Firepoint, значить, це критика України, критика оборони України, там і взагалі протидії Росії. Але я просто не втомлююсь нагадувати про одну дуже просту річ. Firepoint не просто так дає ці ракети і дрони Україні. Тобто це не державна компанія, яка їх виготовляє і потім віддає ЗСУ. Вона їх продає. Держава за це платить гроші. І держава платить немаленькі гроші, тому що в середньому по ринку дрони Firepoint коштують дорожче деяких аналогів, які є. Деяких аналогів дешевше коштують, є і така історія. Ну, я про дрони просто більш детально знаю. І військові, до речі, абсолютно нормально ставляться, хвалять, кажуть, класні дрони, все використовуємо і так далі. Але це продається, тобто компанія їх продає. А з ракетами як виходить? Виходить так, що держава вкладається, по суті, в виробництво того, що ще не вироблено, в ці випробування, да? Тобто якісь там запуски, які відбуваються і так далі. Але от в мене цікаве питання тут виникає. Якщо держава вкладається в те,
що не доведено до рівня вже готового продукту, який можна використовувати. А так воно і є. Самі ж представники компанії Firepoint кажуть, що навіть їхні крилаті ракети це ще історія про те, що це зразок, який постійно там якось удосконалюється і так далі. Так от, просте питання: якщо держава вкладається в розробку цього і розробку в тому числі приватної балістики, а є частка держави в статутному капіталі Firepoint? Тобто виходить так, що це за кошти держави ще і випробування якісь проводяться, а якщо, наприклад, зразок не спрацює, або виявиться таким, що його не можна буде використовувати, військові будуть його приймати і скажуть, нам не підходить. За тактико-технічними іншими характеристиками він нам не підходить, він нам не дає відповіді на ті питання, які для нас є. І тому тут багато питань виникає, чому до Firepoint таке ставлення порівняно з якимись іншими компаніями. І оці ж постійні заяви: ми робимо 3 ракети на день. Окей, 3 на 3 – 90. Роблять вони вже не один місяць. У нас вже мінімум повинно бути 250-300 ракет. Ми чули, бачили десь про запуск хоча б 20-30 ракет одночасно? Ні. Те, що нам показують, запускають пару ракет, одна наприклад, долітає. До речі, з приводу відсотків тут навіть і питань немає. Якщо з 10 ракет долетить одна, але вона знищить, наприклад, цілий цех, це нормальна буде історія. Тобто до цього можна з розумінням якимось ставитися. Але таке відчуття, що або представники компанії просто суттєво завищують кількість того, що вони реально виробляють, або вони насправді нічого не виробляють, воно є тільки на папері, а потім воно списується на якісь експериментальні та інші запуски, які ми час від часу бачимо в соціальних мережах, які викладують або самі представники Firepoint, або представники, наприклад, Генштабу. Генштаб, наскільки я розумію, викладує тільки те, що він дійсно контролював, тобто, що військові використовували, що через комбіновані, я підкреслюю, комбіновані атаки долітає, тому що спочатку дрони летять, потім летить ракета. І, відповідно, Генштаб про це звітує. А от історії з усім іншим, вони залишаються відкритими. Я вже мовчу про це геніальне просто інтерв'ю Штілермана, де він прямим текстом каже: я звернувся до Міндіча, і Міндіч мені дістав патенти, я так зрозумів. Не патенти, а ці технічну документацію на виробництво ракет. Через нього отримали. Це взагалі треш. Дивіться, це ж державна власність. Він же це отримав звідкись з якогось архіву, який є державним. І от тут відразу два питання. Перше, окей, він дістав, але тоді ж Firepoint за це повинен заплатити. Мабуть же ж, за ці документи. Таке робиться іноді. Якщо він за це не заплатив, і людина, яка не є державним службовцем, політиком і так далі, я Міндіча маю на увазі, дістає такі документи, то в принципі в нас відповідні органи повинні прийти до Штілермана і задати певні питання, тому що це попахує навіть не корупцією, це ж, слухайте, може бути підозра в державній зраді. Людина отримує державні документи, будучи колись громадянином Російської Федерації. А є ще один цікаве запитання. На якій підставі ці документи отримав Міндіч, який є партнером Зеленського на 50% по квартал 95, і людиною, якого Володимир Олександрович Зеленський нещодавно святкував своє день народження? Мабуть, збіг обставин. І тоді запитання. Ми ж всі пам'ятаємо, що Firepoint був на плівках. Ми пам'ятаємо, як Міндіч лобіював їх інтереси. Ми знаємо, що відбувається. То хто ж реальні власники тоді Firepoint? До речі, про це зараз, наскільки мені відомо, деякі західні видання готують розслідування. І щось мені підказує, що знову дуже багато хто буде неприємно здивований, коли його прізвище з'явиться в цьому розслідуванні. До речі, Штілерман же розказував, що Міндіч хотів увійти в цей склад акціонерів і так далі, але начебто цього не відбулося. Але при цьому ця людина без проблем дістає документи. І просто так віддає. Альтруїст Міндіч просто так віддає. Питання навіть не в альтруїзмі. От ми ж правильно говоримо, людина, яка не є державним службовцем, яка до цього не долучена. І мені цікаво інше, а держава де тут? Це ж документи державні, так розумієте, це розробки конструкторських бюро.
які абсолютно там, ну будь ж під грифом, це ж явно під грифом. Ну тобто, це не прийти в бібліотеку і сказати, дайте мені креслення, розумієте? Це промисловий шпіонаж, давайте відверто. Ну, це ще так воно промисловий виглядає. шпіонаж. Да. Це ж не книжка там Вернера фон Брауна чи когось, да, яка була публічно опублікована, ти можеш взяти і її почитати, да, наприклад, або там Корольова, чи ще когось, бо були такі, да, от написані, зроблені. Я маю на увазі цих розробників, да, ракет. Тобто це десь лежало в закритому архіві, і тут ну, багато дуже питань виникає. І от що дивує, людина на повному серйозі про це розказує західним виданням і не бачить в цьому нічого такого. Ну, я, до речі, задавав це питання людям, які дуже люблять Firepoint. Його там захищають. Я не знаю, вони це роблять просто тому, що їм подобається Firepoint, або з інших якихось причин. І знаєте, треба зазначити, що це ставить в глухий кут навіть цих людей. Вони кажуть, ну ми не знаємо, як це пояснити. Це типу заради національної безпеки. Я кажу, та питань немає. Але якщо держава дає щось таке, вона повинна мати відсоток, вона повинна щось з цього мати. Розумієте, ми даємо якійсь компанії вже готову якусь ну, там, технічну документацію, а ця компанія, грубо кажучи, за допомогою цієї документації щось будує. Ну тоді відсоток, будь ласка, держава, там повинен бути. Ви знаєте, тут трохи інакше. Беруть державне і відсоток мають вони. Взяли Енергоатом 100 мільйонів на кишеню. Взяли Сенсбанк, через нього почало б відмивати все, що тільки можливо. Від ігорки до фармакомпанії, від зброї до, ну, безкінечно. І от куди не плюнь, все, до чого доторкається цей кооператив, не озеро, династія. От все, до чого не доторкається, це калька з російського, бо там теж кооператив династія використовують державні можливості для власного збагачення, а держава нічого не отримує. У нас так само. І от мене відверто це хвилює. Хоча відверто мене найбільше хвилює трохи інше. Зараз скажу про що. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайки, поширте відео, порадьте цей канал друзям, знайомим, колегам. Нагадайте їм, що якщо є трабли, страбли, дивитись через VPN. Це важливо. Але найголовніше, пишіть в коментарях свої думки і те, звідки ви дивитесь. Куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть про це, це важливо. Пишіть. Я дякую вам, що ви активні і не пасивні. Так от, мене відверто зачепило те, що сказав заступник начальника ГУРМО пан Скібицький. Тим більше, що він фахівець і він каже дуже часто ті речі, на які варто звернути увагу. Українцям не варто очікувати наближення миру з РФ до кінця року. Нема жодних ознак того, що Росія готова до припинення війни. Це заявив він. Я вважаю, це дуже вчасна думка. Побільше того, вона може допомогти протверезвіти частині суспільства, яка вірить, що там Путін десь хоче вже перемоги, що Путін вже готовий закінчити війну, ще щось. Але вона ставить і ще декілька питань, оця заява. А як же 40 днів примусу до миру Зеленського? Ну така ж гарна назва була. 40 днів примусу. Чи варто зробити 100 днів примусу, 1000 днів? А скільки днів взагалі треба, щоб примусити Путіна? І чи варто просто констатувати от факти, як це робить пан Скібицький, чи краще пропонувати вже українцям план успішної протидії ворогу? Але чи є такий план у нашої влади? Бо ми ж бачили план перемоги Зеленського, який закінчився після того, як він його проголосив. Ми бачили план незламності. Зараз теж заявили про план, але бачимо, Зеленський каже, він не реалізує план стійкості, він не реалізований. Всі вже визнали, провалили. То чи є план, чи немає? І чому українцям не говорять про те, як саме ми будемо долати ворога? Ну, з приводу долати ворога, я думаю, що ми багато ще різних планів побачимо. Ну, очевидно, що тут вже є ставка. Я не про номінальні, пане Ігоре, я не про номінальні, я про реальні. Про реальні речі. От, наприклад, дивіться, для того, щоб змінити ситуацію на полі бою, нам потрібно 3 речі. Це військові кажуть. Вирішити проблему мобілізації СЗЧ, а це вирішується через законодавчі ініціативи і встановлення термінів служби. Це перше. І про це всі говорять. Друге, фінансова складова, яку теж ніхто не повинен скидати і пам'ятати про неї. А третє,
це системний підход, мотиваційна кампанія в цій напрямку і забезпечення технічними умовами. Бо якщо ми на 5-му році з вами збираємо на підрозділ, щоб відремонтувати автівку або купити бронеплити, давайте відверто, це ненормально. І це говорить про ефективність державної машини. Бо коли представники держави можуть побудувати собі династію, а підрозділи не мають ремонту автівок, то говорить про пріоритети в державі не ті. Тому я кажу, чи є реальний план, як Україні вистояти у нашої влади? Бо я його відверто не бачу. Ну, я теж загального плану не бачу. До речі, от ми з вами говоримо, я буквально напередодні читав заяву київського міського голови Кличка, да? І він сказав, що Київ виконав поки тільки половину плану підготовку до зими. А там же ж план стійкості, от всі ці речі і так далі. І я так зрозумів, що цей план підготовки до зими – це план, який, власне, є у Києва. Тому що я регулярно спілкуюся з депутатами Київради, і вони кажуть, що там робота ведеться, але вони дуже часто доходять до того, що впираються просто незмінені закони, які вже роками лежать в Верховній Раді, і Верховна Рада щось не чухається їх якось там міняти. Тому з планами стійкості, от бачите, в нас тут навіть виникли певні питання. Нещодавно знов-таки прем'єр збирав нараду, казав, що по багатьом є провисання, президент казав, що він не задоволений їхніми виконаннями. Так що тут з планами, ну як завжди. З приводу якогось загального плану перемоги, ну я боюся, що якогось єдиного документа немає. Але в нас точно є план там у Збройних сил України, от вони згідно нього діють. Да? У нас є план, наприклад, там у СБУ. Звісно, президент може давати якісь там додаткові доручення, але в них ці плани ж не на місяць і не на 40 днів розраховані. Вони розраховані на набагато довший період. Там у ГУРа, у інших наших сил спеціальних операцій, вони от в цьому плані працюють, да? В плані над планом, так би мовити. І оце єдине, на що ми зараз можемо сподіватися. Конкретно у влади якась історія, як і що треба робити, як це повинно виглядати, на що треба робити ставку і так далі, ну я поки такого не бачу. Можливо, воно буде презентовано, от я не здивуюся, якщо зараз там Володимир Зеленський скаже, що в нас буде якесь там засідання РНБО, і ми на цьому засіданні, ну там вже визначимо якийсь там фінальний план, і за цей план там проголосуємо, і будемо його втілювати в життя. Але знов-таки я в це не сильно вірю, я вірю більше от в такі, знаєте, окремі плани, які буде президент оголошувати. Чому? Тому що це має інформаційний ефект, це має навіть іноді там якийсь піарний ефект, ну і воно якби повинно, на думку людей, які працюють з президентом, підвищувати рівень довіри до нього. Як, до речі, от його заява на днях, що найближчим часом зберуть РНБО і там будуть розбирати на повному серйозі ситуацію на дорогах. Ну, от в Україні погана ситуація на дорогах, і на РНБО це питання винесуть, буде окреме засідання і будуть їм займатися. Ну, це до питання пріоритетів, мабуть. Ну, от вам відповідь. Да? РНБО буде займатися питаннями доріг. Я вже мовчу про те, що секретарем РНБО зараз є людина, яка до цього кілька років працювала міністром внутрішніх справ, і питання, ну, ситуації на дорогах була повністю в його компетенції. Тому, в принципі, і не треба засідання збирати, достатньо викликати колишнього міністра і задати йому питання, як так сталося, що ми тепер маємо катастрофу, і що робити, щоб цю катастрофу, власне, вирішити. Є. Вибачте, щось зглюкануло. Так інколи буває. Да, так інколи буває. Скажіть мені, будь ласка, при всьому цьому, що... Бо я вас чую, вас бачу, а от прийшлося зайти, вийти, нарешті працює. При всьому цьому, що я бачу, наскільки ситуація, яка відбувається у нас сьогодні, ну, б'є по підтримці наших партнерів. Бо наші партнери, давайте так, коли вони починають писати про те, що гроші західних платників податків зникають в українському корупційному болоті, це загрозливо. Але це не зупиняє фінансування.
наскільки вони можуть реагувати на те, що у Зеленського відсутні реальні плани? Тому що мені відомо, що восени будуть зустрічі, великі зустрічі. Володимира Олександровича просять показати, як саме він хоче перемогти або витримати, скажімо так, давайте відверто, як він хоче, щоб Україна вистояла при всіх цих умовах. Головне, тому що Урсула фон дер Ляєн заявила, є проблеми з наповненням фінансування на наступний рік, бо хочуть бачити план дій. Наскільки це може негативно впливати на перспективи? Ну, воно, звісно, вплине не надто позитивно, але я би поки якоїсь трагедії не робив. Знаєте чому? Тому що план є у європейців. От як би це парадоксально не було. Вони ж гроші там виділили на 2 роки, там все розписано. І вони, як мінімум, будуть триматися цього плану. Якби от ми, звісно, хотіли отримати більше, швидше, нам треба було би якийсь свій план подати. Я думаю, що насправді влада такий план підготує. Він буде презентований нашим партнерам, вони будуть його якось там розглядати, і в цілому, можливо, він їм навіть підійде. Слухайте, ну що, але за 7 років нинішня влада красиві документи з презентаціями готувати навчилася. Інше питання, що я боюся, що в цей план прийдеться вносити терміново на скаку зміни, як то кажуть, в залежності від рішень там різних судів, в тому числі Європейського суду з прав людини, і багато інших речей, які стосуватимуться, наприклад, виконання зобов'язань України щодо європейської інтеграції. Це ж теж дуже важливий момент. Тому головне зараз, знаєте, закрити всі ці кадрові дірки. І вже от на основі цих кадрових якихось там призначень, принаймні європейці там на півроку будуть розуміти, з ким вони будуть працювати, до кого їм слід звертатися, і з ким в них можуть або не можуть виникнути якісь там проблеми. От логіка приблизно така. А взагалі ми зараз переходимо, на жаль, в ситуацію абсолютно ситуативного реагування. Тобто в нас прогноз там на тиждень, не більше. І от, до речі, багато хто звертає увагу, от знов-таки на цю історію з Федоровим, що питання ж там навіть не в Федорові, а питання в тому, що у людей було принаймні якесь розуміння, візія якась, от Федоров візію сформував, і люди на цю візію дивилися, і вона трошки легше давала можливість жити. А зараз цю візію прибрали, а Зеленський навзаєм візії запропонувати не може. І, до речі, тому його і носить так. То ми ситуацію на дорогах займаємося, то ще якимись речами. Я не здивуюся, що от якщо якась буде ще там тригерна тема, і він за неї візьметься теж. От йому треба зараз хапатися за якісь такі теми, які, як йому кажуть радники, вони вам дадуть миттєвий результат з точки зору підвищення там рівня довіри і так далі. Бо слухайте, соціологія ж є. І там немає катастрофічного якогось падіння, провисання, але там суттєві цифри, суттєві зміни. І ці зміни, вони ж показові, тому що втратити легко, а відновити дуже-дуже складно. І тим більше, от знаєте, якщо раніше це можна було зробити за рахунок реакції на неадекватні дії, наприклад, тих же американців, то зараз Трамп зайняв дуже просту позицію. Я особливо це не коментую. Українське питання, російсько-українську війну. Можливо, Кушнер свідком приїде, а може не приїде. Кушнер взагалі він поїхав до Нетаньяху, там це надовго, буде там сидіти зараз. Трамп особливо нічого такого екстраординарного по відношенню до України не пише, і навіть на цьому ти особливо рейтинг не піднімеш, тому що немає сенсу. Він каже, ми щось будемо вирішувати, ми щось зробимо. Отже ж, бачите, там Сенат проголосував за законопроект, зараз у вересні вийдуть там конгресмени, можливо, вони проголосують. Коротше кажучи, така ситуація, що немає якогось фактора, який це зможе підвищити там зовнішньополітично. Будуть шукати якийсь позитив типу всередині країни. Але, слухайте, це як в відомому анекдоті, знаєте, про тих, що ми так от долюбимося до мишей. Я так зараз цензурно кажу, що просто масштаб проблем, очевидно, що президент – це верховний головнокомандувач. Він повинен зараз займатися цими речами. В нього є на це карт-бланш, і всі його в цьому підтримують. А оці хитання, я займуся цим, воно така собі історія. Я, до речі, коли Зеленський вийшов з Білого дому і сказав, що ми домовились про те, що будемо виробляти Петріоти, до нас їдуть Кушнір і Вітков. Я поговорив з хлопцями з Вашингтонщини, і тоді, ви пам'ятаєте, я ще сказав, що, по-перше, не домовилися про Петріоти, це підтвердилося, і тоді ж я сказав, що Зеленському підтвердили, що тоді приїде Вітков і Кушнір, коли він буде готовий їм щось запропонувати, якесь рішення. Бо вони не хочуть їхати просто для того, щоб підживити рейтинг Володимира Олександровича, бо вони не бачать можливості цих переговорів. Ні, їм подобається їсти чебуреки в Росію, може в Україні вони з'їздять там борща з пампушками, але
Ну вони не їдуть. І Рубіо тоді ж сказав, вони приїдуть тоді, коли буде реальне досягнення. Я говорив от зараз, нещодавно мені казали, ні, ніхто їхати поки не планує. І тут зараз, я бачу, обережні такі з'явилися повідомлення, обіцяна поява Кушніра і Віткофа на 24 серпня, ну, поки невідомо, відкладається. Під питанням, Да, під питанням. Сказали, що вони спілкувалися з людьми з Білого Дому, був контакт, і вони сказали, що да, бажання є, конкретики нема. Ну, тобто, я ж не просто згадав, що Кушнер поїхав до Ізраїля, він зараз Нетаньяху як там заглибиться в цю газу і так далі. Ну це ж може затягнутися на чорт зна скільки. Тому що Ізраїль ти ж не схилиш до тієї позиції, якою хоче Трамп. Розумієте? Нетаньяху там плювати на заяви Ердогана або Хамаса. Це взагалі дуже смішно було, так? Коли Хамас звертався до Ради міру Трампа і казав допоможіть. Тому вони загрузнуть там. Це ж питання пріоритетів. А ми, ну, на жаль, за цим будемо спостерігати і думати, як там у цієї ситуації виходити, в якій ми, власне, опинилися. Ну, що можна сказати? В будь-якому випадку нам треба шукати варіанти. І тут знову стає питання. Якщо людина, яка керує країною, не спроможна запропонувати щось, вона повинна шукати варіанти, при яких би країна вистояла. Бо погано може закінчитися для всіх. І коли він сконцентрований на своєму рейтингі та бажанні переобратися, це не дає перспектив країні. Я думаю, що Зеленському треба просто-напросто зробити крок в бік і зрозуміти. Перспектив переобратися в нього вже немає. При будь-яких варіантах. Ну, немає. А країну, якщо він провалить, це йому не минеться. І тому йому треба робити ті дії, від яких би країна виграла. Тут єдиний варіант, я бачу, піти, отримати гарантії безпеки для себе, це для нього варіант, і не заважати Україні вигрісти з цієї історії. Бо Україна може не програти, а навпаки примусити Росію до припинення війни. Але тут треба не НАБУ і САП атакувати, а Росію атакувати. Не двушечку на Москву слати, а виробляти кількість дронів, які можуть знищувати російський потенціал. І не обіцяти зробити блекаут в Москві, а його робити. Це те, чого Зеленському не вдається. Тому я і вважаю, що він має йти, бо з ним Україні далі не по одному шляху йти. Ну, вибачте, це моя думка. Пане Ігорі, в будь-якому випадку дякую вам за сьогоднішнє спілкування, дякую вам за те, що ви були з нами, пояснювали, до речі, речі, які українцям цікаві. І до нових зустрічей. Па-па. Навзаєм. До побачення. Друзі, вам я дякую за те, що ви були сьогодні з нами. Дякую за те, що дивилися, поставили вподобайки, поширили, підписались, прокоментували. Ну, найбільша подяка вам за те, що, до речі, що ви спуститесь в коментарі або в опис цього відео і подивитесь, знайдете посилання на канал Ігоря Рейтеровича «Цинічна політика» і підпишетесь. Це теж дуже важливо. Але найголовніше – підтримувати ЗСУ. Донатити на ЗСУ, приєднувати до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ залишається єдиною силою, яка є запорукою того, що Україна вистоє і України є майбутнє. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.